Чемпіоном світу з тхеквондо серед кадетів вперше став спортсмен із Миколаєва. Захід проводили з 7 по 10 серпня в Ташкенті. У ньому взяли участь спортсмени з 53 країн. Григорій Хазяїнов був старший тренер цієї збірної. І результат цієї роботи – третє командне місце в світі серед чоловіків. А в Миколаєві це вперше в історії наша золота медаль на чемпіонаті світу. 10 серпня, в завершальний день кадетського чемпіонату світу з тхеквондо, 14-річний миколаєвець Сімур Мірзоєв завоював золоту медаль. Чемпіон світу – це найвищі досягнення спортсменів віком до 15 років. Усі суперники були сильні. Найлегшим був перший бій зі спортсменами з Монголії. Я виграв із рахунком 61-9. Такої кількості балів за бій не здобув на цьому чемпіонаті жоден спортсмен. Найважчий був третій бій з іранцем. Я виграв з рахунком 29-20. І в фіналі з рахунком 21-8 переміг спортсмена з міста Тайбей. Я їхав туди здобути титул чемпіона. Я розумів, що це мій перший і останній шанс як кадета. Дякую тренерам, батькам за підтримку. У чемпіонаті світу брали участь тхеквондисти 2005-2007 років народження. До складу збірної України з тхеквондо ввійшли 20 спортсменів із 7 областей. Миколаїв, окрім Сімура Мірзоєва, представляла Олександра Лабузова. У передостанній день чемпіонату Олександра програла бій суперниці з Узбекистану і завоювала 5-те місце. У першому раунді я вигравала, у другому раунді я почала пропускати, і у третьому раунді я програла у 2 бали. Якщо ти один раз програв, то в інший раз треба не здоганяти. Старша сестра Олександри Лабузової Марія в 2014 році стала першою миколаївською спортсменкою, яка взяла участь у кадетському чемпіонаті світу і представляла Україну в Азербайджані. Це взагалі був мій перший турнір і за кордонами. Я вважаю, що я виступила гарно. Я виграла 2 бої і стала 5-ю у своїй ваговій категорії. З 31 липня по 3 серпня 2019 року тхеквондистка Марія Лабузова брала участь у чемпіонаті Європи з єдиноборств серед студентів у Хорватії і завоювала срібло. Я провела 4 бої, 3 виграла і, на жаль, на золотому балі поступилися іспанці. Це була як підготовка до чемпіонату Європи серед молоді, який буде у Швеції. А про тренера можу сказати, що він теж немалий вклад зробив у цю перемогу, тому що він постійно мене підбадьорював і сказав, що я це зможу, і я це змогла. Тхеквондо – це молодий вид спорту в Україні, але наша збірна досягла великих висот у цьому спорті. Тетяна Бакуцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.